Часы пустить. Пара большая. Поехали. Всім привіт та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму каналі. Весь січень та початок лютого виконував польоти по всьому світу. Були нові аеропорти. Там була сувора зима і там було вічне літо. В світі багато красивих місць, багато незвичайних місць. І це все я намагаюсь залишити в нашій пам'яті. Саме для цього я і пишу відео. Як виглядають різні аеропорти світу, яка там природа, а також як працюють наші льотні екіпажі. І намагаюсь донести до всіх, яку велику і важливу роботу ми робимо. Пролітали над Гренландією, і я побачив, який це красивий і величезний острів. Площа Гренландії у 3,5 рази більше за площу України. Летів над Канадою. Нескінченна країна озер. І її площа вже 3,5 рази більше за Гренландію. І навіть більше за територію Сполучених Штатів. Був у Штатах. Живуть вони своїм життям. Чули про Україну, про війну там у нас. Трохи про Гренландію. Переживають про це, але так не дуже. Ціни у них не змінюються радикально. Паливо для машин, наприклад, 3-4 долари за 1 галон. Це 4 літра. І це значно дешевше, ніж у Європі. Курка гриль, наприклад, у Sam's Club 5 доларів, а це 1,5 кілограми м'яса. І це вже протягом 25 років. Це я показую фото, які я знімав у різні роки. І щоб отримувати таку цікаву, різноманітну інформацію, необхідно обов'язково підписатися на канал Дмитро Антонов. Натиснути кнопку «Подобається», вподобайку. Написати великий коментар та поділитися цим відео з друзями та знайомими. Світ, як я говорю, дуже великий та красивий. І його необхідно берегти. Саме для цього зараз Україна бореться з вселенським злом у вигляді Росії. Нам потрібна допомога. Українським Збройним силам потрібна допомога. Тому скануємо QR-код та допомагаємо нашим силам оборони. Наш канал збирає кошти спільно з фондом «Повернись живим» на мобільний пункт управління безпілотними літальними апаратами. На даний момент ми зібрали трохи більше 500 тисяч гривень. Я незабаром приїду до Києва і буду активізувати цей процес. Хочу повернутися до катастрофи Азовавіа, яка відбулася 25 грудня минулого року. Вийшов проміжний звіт Міністерства транспорту Республіки Казахстан. Він був зроблений на основі матеріалів, отриманих за розшифровкою бортових засобів об'єктивного контролю. В описі до цього відео я помістив посилання на цей звіт, ви можете з ним ознайомитись. А перед тим, як я поділюсь своїм враженням з цього приводу, хочу коротко розповісти про так звані чорні ящики. І які види бувають їх, і для чого вони зроблені. Бортові засоби об'єктивного контролю, коротенько назву їх ЗОК, технічні засоби призначені для реєстрації та збереження всієї польотної інформації, що характеризує умови польоту, дії екіпажу та функціонування бортового обладнання. Засоби об'єктивного контролю використовуються для наступного: аналізу причин та попередження льотних пригод, технічної діагностики бортового обладнання та прогнозування його технічного стану, оцінки дій льотного складу під час виконання польоту
Існує два види засобів об'єктивного контролю. Це бортові пристрої реєстрації, бортові самописці і бортові магнітофони. Останнім часом починають розробляти інтегральні пристрої, що поєднують у собі функції обох видів. Бортові автоматичні пристрої реєстрації призначені для автоматичного запису параметрів польоту. Наприклад, висоти, швидкості польоту, частоту обертання ротора двигуна, кутів атаки, прискорень та багатьох параметрів найважливіших агрегатів та систем. За функціональним призначенням пристроїв реєстрації їх поділяють на аварійні, експлуатаційні та випробувальні. За принципом запису інформації пристрої реєстрації поділяються на механічні, оптичні, магнітні та електронні з твердотільними запам'ятовуючими пристроями. У механічних та оптичних накопичувачах сигнал записується в аналоговій формі, в магнітних та електронних у цифровій. Пристрій реєстрації з твердотільним накопичувачем – це нове покоління пристроїв реєстрації, і ми знаємо, це ЗБН – захищений броньований накопичувач. Саме такий стоїть на нашому літаку Ан-124-100 «Руслан». Ось це стоїть, це магнітофон. Він пише все, що ми говоримо на літаку. 6 каналів. Перший канал командир, другий пілот, третій навігатор і потім мікрофони, які стоять внутрі. А щоб зняти цю інформацію, тут відкривається зверху кришечка, вставляється флешечка і списується. Оце така флешка, на яку пишеться вся інформація з нашого магнітофону. І повний час це 16 годин. Тому ми кожні 10-12 годин знімаємо інформацію і все відправляємо в наш бюро, де проводяться розшифровки. А ця флешечка, ось вона вставляється ось тут зверху. Відкрутили, вставили, все просто, все надійно. А це внизу ще такий розйомчик, трошки посередині. Це такий розйом, який дозволяє напряму підключати комп'ютер і теж списувати інформацію, якщо потрібно. Оце оця флешечка, яку ми зняли з орта і вставляємо в такий, можна назвати його карт-рідер. І вже цей карт-рідер, шнурочок такий, і конектиться з комп'ютером, і все списуємо. Ще раз говорю, просто і надійно. А це головна, так звана чорна скринька. Тобто це регістратор всіх параметрів літака. Це сам ЗБН, захищений блок-накопичувач. І він входить до общої системи, яка називається Тестер М. Зараз подивимось, як списується інформація. Пише всі параметри, 300 параметрів. Ось так підключається розйомчик для списування інформації. А інформація списується ось на такий приборчик. Його потрібно вмикнути. Отак пішло, кнопочку натиснули і пішло переписуватись. Так що всю інформацію потім ми відправляємо на базу, розшифровуємо і таким чином 100% надійність і безпека польотів. І ось усі 100% польотів ми розшифровуємо, аналізуємо та систематизуємо. Програма Monster з розшифровки польотної інформації самостійно аналізує ключові моменти польоту та видає аналіз якості виконання елементів пілотування. Це допомагає вчасно реагувати та дозволяє приймати правильні рішення та застосовувати необхідні дії щодо підтримки високого рівня безпеки польотів.
Думками щодо попереднього звіту по результатам розслідування авіаційної події Азалавія я обов'язково поділюся, і це відбудеться у наступному відео. А зараз політаємо. Це буде зліт у Лейпцигу. На зльоті ви побачите кадри, зняті з постерами. І ці спотери-початківці. І це моя родина Олександра і Валерія. А в екіпажі пілотує з правого пілотського сидіння Вадим. Навігатор – це Юра. Інженер – Євген. А зв'язок веде наш пілот Олександр. В екіпажі, як завжди, все надійно, все спокійно. Політ виконується професійно, безпечно та просто красиво. Полетіли! Занимаем исполнительную полосу 26. Second, sorry, Boston 1. Boston 1, we are 05 and Victor, stand 451. 05 Victor, stand 451, Boston 1. Boston 1, contact ground 121, das war 805. Tschüss. 11805, Boston. Прогрето ПМГ. Хорошо, Саша. 45 установлен. Установлено. Та держи на тормозах. Отчет. Счастливее. Взлет. Режим запрещен. Проверен на третьем норма. Авария ПВД. Включен. Фары. Руление. Аварийное предупреждающее табло. Не горят, инженер. Ну что вам не говорят? Справа не горят. Слева не говорят. Двигатели. Осталось 35 секунд. Запрашиваю. Прошу. Antonov 335, Foxtrot, wind 270 degrees, 13 knots, runway 26 left, clear takeoff. Takeoff to 6 road, Часы простили. Фары большие включили. Сколько? 5 секунд осталось. Выехали. Внимание, экипаж, взлетаем, отчет времени, рубеж 235. Установить режим на минуту. Скорость растет. Хорошо, устанавливаю. Режим номинальный. Режим номинальный, параметры норм. 150 контроля. Норма. 170. 190. 210. 230. Рубеж. Продолжаем. Подъем. 200 полсотни отрыв. Высота 10 безопасно. Шасси убрать. Шасси убирается. Высота полсотни 275. Шасси убирается. Фары убрать, малый цвет. Фары убрал. Высота 120 Сейчас. 270. Бок 0. Шасси убрано, створки закрыты. Высота 200 Кран 270. верно. Отключаем. Отключаю. Я шо... Что я сделал? Продолжаю. Держи ствол. Не отпускай. Antonov 335, Foxtrot, contact departure 126.175, come on. 126.175, Штурман. На вторую На сторону. второй экипаж. На второй. Major Raider, good afternoon, Antonov 335, Foxtrot area, wide descent to Sierra, climb level 70, now crossing 2007. Antonov 335, Foxtrot, hello, Munich identified, climb to flight level 150. Climb level 150, Antonov 335, Foxtrot. 150. Установлены задатчики. Записано. 3000 пресекли. Хорошо, сейчас придавливаю, будем убираться. Подходим к точке первого разворота, контролируем разворот влево. Хорошо, закрылки Назадный убрать курс 15. 157. Закрылки 15 собираются. 3400. Сейчас пойдет. Да-да, все отлично. Golf Delta, descend. Закрылки 15 убраны. Закрылки убрать 2. Закрылки 2 убираю.
Man 61 Whiskey, descend to flight level 100. Expect further descent in approximately 2 minutes. Bravo 100, Roger, approximately 61 Whiskey. Закрылки 2 убраны. Гарно, так, сонечко. Механизацию убрать полностью. Закрылки нравятся. Синхрон. Балансирую его, и канал тоннажа можно подключать на этой скорости. 410. Да, хорошо. А вот тут. Да, вот так проще. Ну смотри. Просто тогда надо отвлекаться от обзора передня. И на высоте перехода. Установил штурму 10-0, 760. Скорости перехода. Высотомеры. Ну, штурм установлен. Наблюдение нет. Справа Ничего стандарт 60 эшелон. Слева стандарт 60 пересекаем, набираем 150. Разворот минус 10. Хорошо. Все, вышли. Машина справилась, максимально отклонение 0,1 миля. Отлично. Дуже гарно.